Привіт! Починаємо новий влог. Що, чим займаюся? Займаюся в'язанничком. В'яжу шкарпетки для кольорового року. І що хочу сказати, в мене тут висять на продаж ось такі дитячі шкарпеточки. Мені дуже сподобався цей візерунок. Дуже. І до чого я вам показую? Колись був мені коментар, глядачка писала, що ви взагалі дотримуєтесь пропорцій, яких в'язання, якісь вони у вас некрасиві, ці шкарпетки. Я думаю, ну чого вони некрасиві? А потім дійшла висновку, що якщо товща пряжа, то він такий буде і об'ємніший, об'ємніша шкарпетка. Тут вона не буде така зовсім тоненька. Якщо взяти, звісно, заліза супервош, тоненькі шкарпетки, вони гарненькі, такі акуратненькі. Якщо з товщої пряжі такі, якщо зв'язати їх із Карачаївської, ой, зараз відключусь, у мене є тут. Ось це мені на продаж принесли, жіночка в'яже. Ці теж, кажуть, здаються тут якимись неправильними, але за того, що тут товста, тут ще товща пряжа. І отут здається широким, і вони виглядають ніби якось не дуже гарно. Бо я спочатку думаю, ну що я не так роблю, ніби правильно все роблю, все в'яжу, чого воно так видається. Тепер дійшла висновку, бо в мене були супервош, висіли сьогодні, продала шкарпетки і такі. То все залежить від товщини пряжі. Ну тут гарно дуже виглядає, це в мене вівчарі. Подарунок Оксанки. Я вирішила спробувати цю пряжу. Зв'язала шкарпетки, але хочу сказати, що пряжа дуже гарна. Я її не буду, в мене є ще. Не буду витрачати на шкарпетки, а зв'яжу внучці щось. Можливо, жилетчик, кофтинку. Колір бузок передається у вас правильно. Отакі вівчарі. Останнім часом вівчарі на шкарпетках. І це вівчарі з букле. Дуже гарна ниточка, мені подобається, ну, сиплеться. Ну, про це розкажу я все окремим відео про огляд пряжі. Ну, дуже добре придумали, що вони додали сюди тоненьку ниточку цього лавсана, і не треба додаткової, не потрібно. Я думаю, що буде зносостійкість краще в цієї пряжі завдяки додаванням цієї додаткової ниточки. То будемо тестувати. Ну, тестувати вже будемо у теплому сезоні. Якось так, дівчатка, по плану сьогодні тут посидіти. Вже в нас закінчиться навчальний рік. Дітки йтимуть на пікнік з класом. Сьогодні здають підручники, то вже легше. З сином сміюся. Сьогодні портфель вже викидаємо. Він дивиться на мене, каже, як? А він же ж новий. Ну, я кажу, викидаємо, бо школа закінчується. Вже й на музичне. Сьогодні в музичну школу йти по табель. Так що нарешті ми дочекалися літа. Хай дітки відпочивають. І батьки так. Мабуть, батьки більше чекали цих канікул, чим діти. Хоча він у мене самостійно виконує уроки, я йому довіряю. Перевіряю, звісно. Ну, все в нього в порядку, він виконує. То дочекалися літа, будемо відпочивати. Ну, у нас залишається ще бокс, він ходить, музика ні. Ну, бокс, мабуть, буде влітку. Хай ходить. Він, дівчатка, як почав займатися такою фізичною навантаженням, як стали бути, він став краще їсти. Це для мене дуже, це найбільший плюс поки що в його заняттях, що в нього з'являється апетит. Він набігається там, зарядка, естафети в них. Спаріних, то тоді він прибігає, руки миє і з'їдає чи суп, чи борщ, і друге може їсти, не перебирає, що того не хочу, того не буду. Оце такі справи. Це їду і думаю про трави. Де взяти чебрецю? Він, мабуть, десь у, не знаю, якій місцевості, в нас я не зустрічала, можливо, де в лісі, чи на пагорбах на якихось. Оцього я не знаю. То було б добре ще й. Тут час пік. Добре б ще й насушити чебрецю. У мене бабуся материнку збирала, в неї завжди було попідв'язувано, такі верчики висіли.
материнки. Ну, не знаю, воно ж лікарська трава, це все, то треба бути з обережністю. І дози, і вона від чогось лікувалась материнкою. На її проблеми по гінекології були, то, мабуть, вона з якоюсь метою використовувала ці трави. Так, майже приїхала я, то на сьогодні відключаюся. До зустрічі завтра. А тут по другу сторону рожеві такі. Ой. Це сезон морозива, саме смачне. Морозиво для мене отакий пломбір в стаканчику, це стакан великан. Таке смачне мені воно дуже. Воно не приторне, мене основна характеристика, щоб воно було не солодке, таке не приторне. І в жару, ну, я люблю біле, це син собі купив. І в жару, щоб не було там багато шоколаду, щоб дійсно воно охолоджувало, а не хотілося після нього ще пити. Такий приплюснутий стаканчик, зручно їсти. Ну, ви всі знаєте, це морозиво. І тут дуже добре, що цей стаканчик не швидко тане, що ти доїдаєш уже до кінця, і воно не розклеюється, скажімо так. Пробувала ще я новинку морозиво, ну не засняла, була картонна коробочка. Морозиво там було з вишнею, можливо, знайду. Вставлю вам фото, то сподобалось мені, сподобалось, з вишнею я їла, але трішки солодкувате. Говорять, що з малиною і смородиною в них три види, то ті ще солодші. То, в принципі, зупиняємося на оцьому самому улюбленому моєму морозиві літа. Ну що, з відкриттям літнього сезону морозива вас! Я, мабуть, вам не показувала свій дитячий садочок із тих толстянок, що я обрізала, почеренкувала. То в мене тут я в такий довгенький контейнер поставила його, нехай воно тут мені приживається, розростається, а далі будемо дивитися. Хоча мені подобається, як отак виглядає ця композиція тут. То може хай так воно і буде стояти, ще подумаю, хай приживуться, бо... Тільки, оскільки, другий тиждень вони в мене оце в такому дитячому садочку. Не пророщувала, просто в гарну землю поставила і чекаю на те, що вони проростуть. Пустять коріння і будуть мені жити і радувати. І Назарова творчість. Малює він тут картину, щось якось він загорівся, а тепер стало воно на місці. Прошу, домалюй та почепимо вже його. Ну, якось ще ні, воно стало тепло, воно ще і уроки, бокс, музика, якось не домалювання. Думаю, будуть канікули, більше буде часу, то домалює. Ну, в принципі, тут він гарно просунувся, тут я так бачу. Кораблі, здається, на морі буде. Чи щось таке схоже. Ну, обов'язково покажу, що в нас вийде. То зі мною я вам, мать, показувала, що він закінчив цю роботу свою. Кошенятко. Вже ми повісили. Хотілося, щоб по цю сторону була така сама по розміру картина, але якось не вдалося нам знайти. І, ну, я хотіла, щоб в одній цвітовій кольоровій гамі воно приблизно десь таке було. Але було в нас заради народження, то йому подарували цю картину, дівчата, і він малює вже, яка є. Ну, кудись ми її повісимо, мабуть, і сюди, в принципі, нічого буде страшного. Або в інше місце. Так що і Назар у мене займається творчістю.
Дівчатка, ще хотіла вас запитати, коли вже зайшла мова про прання, прибирання і так далі, хочу запитати, чим ви чистите пральну машинку, щоб там резиночки чистенькі були. Я використовую лимонну кислоту. Можливо, ви знаєте якийсь ще засіб, чи десь таблетки якісь продаються. Можливо, хто знає, дайте, будь ласка, відповідь. Ну, назву цього засобу, наприклад, бо якось не траплялося в містечку, і якось я інтернет-магазинах не задавалася цим питанням, не шукала. А потрібно було б мені вже почистити оце, думаю, бо я тільки на лимонній кислоті, тому, можливо, я вже трішки відстала, є якісь інші засоби кращі, ефективніші, ніж лимонна кислота. Говорять білизною ще, ну ви знаєте, я не знаю, там хлор же, це ж все одно хлор. Чи не буде воно шкідливим для деталей пральної машини? Задоволення не з дешевих і ремонт, бо тільки поремонтували недавно 3000, то ще налью я білизни, то на ванні зекономлю, машинку уграю, як то кажуть. Підкажіть, може знаєте. Прийшла з роботи, а квіточка вже розквітла. Ось така вона молочно-салатова. І тут ще будуть. А що ця красунька? Ця ще. Ні, ця буде рожева. Швидше за все, бо тут є листочок такий, як така кайомочка рожева. Окантовка. Ось яка красунька. Буду знати, які тепер у мене є з фіалочок. Дуже виручає мене фейрі, коли вже на дворі жарко, у нас із крана з холодного біжить вода така кімнатна. То я економлю газ, не вмикаючи колонки, і мию такою водою кімнатної температури, використовуючи фейрі. Дуже гарно відмиває. Бо все щось знову. Вода подорожчала, водовідведення. Не встигли підняти ту мінімалку, як все вже злітало вгору ціни. Ну, хоч таким способом економлю. Я ціле літо мию, фейрі мені підходить. Інші брала, не такі вони ефективні для прохолодної води. А фейрі добре працює. Навіть жирні плями виводить на одязі. Я обробляю п'ятно фейрі і у пральну машинку. Дуже гарно відходить, бо в мене син був розлив олію. Хотів намазати хлібчик, умочати в олію. І зіпсував новий спортивний костюм. То я завдяки фейрі вивела ці плями. Із рушника кухонного він витер. То універсальний такий наш помічник. Хоч ось такого хочеться попити. І знайшла чай. Купувала в 115 році, як моя любима приказка. Це в мене лимон і імбир. Він, якщо пити його теплим, гарячим, і один пакетик, він дуже насичений на чашку йде. То я пристосувалась до такого. Заварюю цей пакетик на літром окропу, додаю лимон або м'яту і п'ю холодним, дуже смачно. Додаю мед, такий гарно втамовує справу. Тут тільки натуральне. Все, перемелитий лимон, імбир, не знаю яка ціна. Ще пишуть, що в них такі є новинки, але я не бачила. Купувала давненько в магазині АТБ. Тут такий оце літній напій, як альтернатива. Ще варю чай. Просто чорний чай варю.
З додаванням м'яти і лимону. Розливаю бутилочки, підсолоджую, додаю лимонної кислоти і такий теж, як Несті, як холодний чай. Полюбляємо і зелений, і чорний. Ну, чорний в основному я готую з м'ятою і з лимоном, а цей буде він такий мутний, світло-зелений такий чайок, який добре втамовує справу. Ну що, синок, привіт! Привіт! Останній день? Останній день в школі? Да. Портфель викидаємо? Ага. Да? Ура, канікули, да? Угу. Тепер залишилося що в тебе? Тільки бокс? Да. Да, музика вже нема? Нема. Табель забрав. Все в нас добре, йдемо на відпочинок. Побажаю всім гарних канікул, хто з дітей, можливо, дивиться. Побажаєш гарних канікул? Так, бажаю. Встань, бо ти так в різі. Побажай. Побажай гарних канікул, так? Да? Всім бажаю гарних канікул, здоров'я і мир. Понятно. Дякую. І тобі також. Ми бажаємо. Повідь побажання від Назара. Куди зайшли, то трішки відволіклося. Сьогодні вже канікули, перший день, сьогодні в мене 1 червня. Ну, ви будете дивитися з запізненням, звісно, бо такі маленькі нарізочки монтую, щоб були уривочки, потім склеїти відео. Всіх вітаю з захистом дітей. Ніч пройшла неспокійна, в Києві є жертви. У нас теж довго повітряна тривога була. Тільки дітки пішли відпочивати. І тут таке. Хочеться вже так миру, спокою, злагоди, щоб все було у нас добре. У мене Назар сьогодні довгенько спав, я його не будила. Я на 9-ту пішла, думаю, хай спить. Подзвонив о 10-й, я так виспався, я поспав. Ну, кажу, молодець, що поспав, друзяки не телефонували, то проснувся. Що мені робити? Сьогодні не йти, говорю тобі, нікуди. В нас зараз залишився тільки бокс на канікулах. Тричі в тиждень. То бери, читай. Дістали ми свої книжки, бо щось він Гаррі Поттера, вся майже колекція зібрата, може, і, можливо, і вся, якось не пам'ятаю. Він як почав минулому році на канікулах читати, так і ніяк не дочитає. Там деяку частину там не пам'ятаю. То говорю, давай прикладемо зусилля до читання. Це такий фронт роботи в нього. Читання і відпочинок. Річки ще немає, ну ще холодно. І самого не пускаємо, то якось так поки що. Все дозвілля в дворі з друзями, бокс і читання. А в мене в'язання, в'яжу кардиган. Щось тільки рядочок сьогодні прив'язала, треба цим мені зайнятися. Вимикаюся. Купила собі сукню. Не дивіться, що така пожмакана, бо тільки після прання. І не секунд. Дуже дивилася в тому році. Мені вона подобалася, була без знижки. В цьому році на неї знижка. Колір не передається у вас правильно. Цей зеленіший, красивіший такий, не як вибраний. Трішки такий пастельний, ну не такий, як у вас показується. І цей фісташка. Цей не такий рудий. Ну, дівчатка, отака сукня, мені вона дуже подобалася. В тому році задорого було. В цьому знижка, то я її придбала за півціни. Все мені в ній подобається, я приміряла гарно, але я завжди перед тим, як одягати речі, перу. Я випрала і трикотаж підсів. При 40 градусах прала. Ну, зараз таке виробництво у нас і є. Вони спочатку шиють. Нас учили прати перед тим, як шити, а вони спочатку шиють, економлять сировину. Тут такий, як ніби воланчик. І тепер воно мені закоротке і підскочила висота ліфа. Що я думаю? А якщо дов'язати сюди полосочку? Розпороти, зв'язати таку полосочку гачком і пришити. Шукала я нитки, що в мене є, із такої пряжі з зеленої і з літньої, скажімо так. Знайшовся моточок, залишок від мого яблуневого светру Alize Puffy Fine.
Так, раніше було Пуфі Файн, така пряжа дуже гарна, дуже шкода, що її зняли з виробництва. Я з нею пізно познайомилася вже, як її зняли, але знайшла на одному сайті, спробувала, то дуже задоволена. 50% віскоза і 50% акрил. Ниточка тоненька, але комфортно. Я в'язала в одну ниточку свій джемпер, то дуже сподобалось. 440 метрів в 100 грамах. Вона як об'ємненька така, і в'язати нею приємно. То хочу гачком вив'язати якусь таку смужечку сюди і вшити. Оце так я буду виправляти цю ситуацію, дівчатка. Дуже люблю такі речі. Ну, вибачайте, що так воно виглядає, у вас ніби його носили-носили. Ну, люблю я такі речі. В жару одягнула і побігла. Ну, я ж говорю, що тепер треба його прикрасити. Буде чим мені зайнятися. Ну, це поділилася з вами такою ідейкою. Коли воно буде, потрібно підібрати час і зробити. Бо поки літо, хочу носити. В мене є, до цього підходять такі м'ятного кольору босоніжки. В тому році я новенькі купила. Один раз чи двічі я вдівала. То до цього буде гарно. Зелена сумка в мене є. Я думаю, що якщо я зроблю такий акцент тут, то плаття, ця сукня заграє новими фарбами. Буде набагато красивіша і така стильніша річ, ніж отак вам здається. Ну, так жаль, що передається. Аби побачила отак в камеру, я б його б ніколи не взяла. Ну, реалі воно цікавіше. Мені подобається. Так що буду щось творити, мудрити отут з цією полоскою. Можливо, просто, якби, ну, знаєте, мабуть, сюди, якщо ажурне, не піде, просто такий якийсь простий візеруночок. Можливо, такий, як я нас на шопері в'язала. Такого сюди кружевного я б і не хотіла, щоб такий, ну, просто такий базовий, типу спортивний стиль був, то, звичайно, мабуть, якусь таку невичорну полосочку зв'яжу. Ну, є над чим подумати. Буду думати. Сьогодні вже у мене субота. Ну, як вам це затуєте? Ну, ніяк. В'яжу, набираю повітряну, таку, повітряний ланцюжок для в'язання, що показувала вам для ковтинки, для сукні, вставочку таку. Я в ковтинки сьогодні, в своїй улюбленій топ-пудра із Alize Cotton Gold. Дуже-дуже люблю цю річ. Трішки похолодало, то дуже зручно. Ну, покажу вам на собі. Покажу, щоб я переробила, коли б уже в'язала його зараз. Ось балансувати. Набираю ланцюжок. Ось такі наші справи. Невеличкий дощик на дворі моросить, потрібно, бо розсаду треба поливати. Знову баклажанів немає. Чоловік купив, ходив на ринок, то баклажанів немає. Раненько встав. Ну, говорю, будемо без баклажанів. Продає якийсь дядько 20 гривень одне стебло. Як за 20 гривень одне стебло купувати, та ще його з'їсть колорадський жук, то купимо, підемо по осені нових. Та й усе. Він якось не дуже любить консервовані баклажани, а я люблю, то треба в цьому році, мабуть, закрити. Хочу, по чим воно буде. Ціни космічні на все. Ну, якось то. Дівчатка, такі справи. Що планую? Планую я зняти відео на цих вихідних. Буде трійця завтра. То отримала я посилочку від Юлі, але вона стоїть у мене. Навіть не відкривала її захисну плівку, бо нема часу, насичений тиждень. Сьогодні зранку глянула, думаю, треба мені в неділю зайнятися зйомкою відео. Домонтую влог і, можливо, разом буде влог зі зйомка посилки, подарунку, яку я виграла на каналі у Юлі.
такі справи. В'яжу далі. Ой, ідуть люди. Дівчатка, тільки таке освітлення, ну, по-іншому ніяк. Я перед вами ще не виступала у своєму топі у цьому році. Єдине, що мені не подобається, то потрібно робити отут обов'язково виріз горловини. Це я в'язала давненько, я просто зв'язала два прямокутника таких. Бачите, моя помилка, воно при носки отут завертається, цей комірець трішки. Ну, як під ковтинкою чи під піджаком, воно не дуже помітно. Ззаді все тут добре, ззаді лягло гарно. Рукавчик обробляла, я просто обв'язала. Мені подобається закривати отак, щоб лицевих петлі шиті були. І не так воно видно, з'єднувальний край, коли між ними йде така доріжка з виворітних петель. Простий такий візерунок. Обожнюю його, дуже люблю. Можна таким способом і сукню зв'язати, але під неї, мабуть, потрібно буде чохол. Так, як мені затулити моє світло. Колір красивий внизу. Ой, внизу воно зроблено, ніби отак, бачите, бо візерунок такий, як зубчик трішки. Воно гарно виглядає. Мені подобається. Такі середньої довжини. Отут вам трішки видно, да? Такі зубчики. Гарненько виглядає. Дуже зручний. Пряжа гарна, м'якесенька. Пряжа старих запасів ще. Давно купувалося, то гарно. Цей раз планувала теж купити. Ну, вирішила, що поки що є, що носити. Купувати не буду. Якщо б я в'язала ще раз такий топ, а я планую його зв'язати із Yarnard Style, то тут я б на цій порі пустила просто лицеву гладь і зробила б гарний виріз горловини і ззаді так само, і закінчила б плечики теж так виворітною, і був акцент такий. Якщо б, наприклад, в'язала тут лицевою, то дві оцих, два рапорти узора взяла б якимсь би теж візерунком і вклала сюди виріз горловини. Але в цьому візерунку складновато буде. Його, ну, в принципі, можливо почати у бабочки отак гарно і вийти до оцих. Реально і тут вписати в цей візерунок виріз горловини. Ось. Цей візерунок мене не відпускає. Alize Ангора Gold Star, здається, такого рубінового кольору, кольору рубін, в'язаний у мене палантин є. Хочу ще таким візерунком зв'язати ще один літній топ, якось додати такий візерунок. Люблю його. У мене, а можливо, це знаєте, з чим зв'язано? У мене другий светр, який я собі в'язала у такому осознаному віці в'язання, мені років, мабуть, було 16, то в мене був такий джемперок такого плану, як то пудра на мені таким візерунком, то, мабуть, це мої перші такі вдалі роботи, то, мабуть, за того і подобається мені цей візерунок. Тепер скрізь його тулю, не відпускав він мене. Якщо брати без резиночки, то ось гарно так лягає зубчиками.